Обличчя центральної частини міста зміниться за 4 роки. За цей час має запрацювати станція метро «Центральна», а от площа Героїв Майдану повністю оновитися. Окрім того, спробують втілити у життя ще один проект – запустити поряд зі станцією метро «Музейна» приміську електричку, ще й пересадковий вузол обладнати. З таким колосальним обсягом робіт має впоратися турецька компанія «Лімак». Аби переконатися, що це її по силах, керманичі міста відвідали Анкару та, зокрема, об'єкт, що вже збудувала компанія. Як турки збираються оновити Дніпро, цікавилася Юлія Крива. Це Туреччина, Анкара. Керманичі Дніпра оглядають станції метро, які там здає компанія «Лімак». Якість робіт, матеріалів, кажуть, задовольняє. Вже незабаром ті ж самі бригади працюватимуть на будівництві метро у Дніпрі. Загалом компанії доведеться взяти на себе гігантський фронт робіт, з яким наші фахівці намагаються впоратися вже кілька десятиліть. У «Лімак» обіцяють приголомшливо швидкі темпи будівництва. За 4 роки запустити не тільки станцію метро «Центральна», а практично оновити ще й головну площу Дніпра. Відповідні практичні розробки були вже давно. Це надбання головного архітектора міста Богданова та покійного його колеги Дольника. Втілити їх у життя турецькій компанії виявилося по силах. Ми прорабатували, в тому числі, вопросы, связанные с переносом коллектора, смотрели как бы соответствующую техническую документацию по сетям, и турецкие коллеги заверили, что в принципе это все возможно сделать, и тогда центральная часть города приобретет абсолютно другой вид. Аби не відкладати роботу у довгу шухляду, керманичі міста замахнулися одразу на ще одне масштабне будівництво – оновлення центральної площі. У результаті планують спустити транспорт, що йде по Яворницького, на рівень нижче – під землю, а от площу Героїв Майдану поєднати з Європейською і зробити пішохідною. І під площею, як заведено во всьому цивілізованому світі, буде устроєн публічний паркінг, в якому жителі міста і гості міста можуть залишати свої автомобілі. За 4 роки, переконують робочі руки фахівців компанії «Лімак», дійдуть ще й до будівництва станції «Музейна», а от поряд з нею хочуть запустити електричку з легким рейковим транспортом. Щоб у пасажирів була змога одразу перейти з метро на електропоїзд, будуватимуть пересадковий вузол. Сама ця електричка, вона має круговий радіус рухання. І от з Побєди, далі Мирний, і, в принципі, можна буде по всьому місту об'їхати по кольцу. Усі ці грандіозні розробки здійснюватимуть за кошти двох європейських банків – інвестиційного та реконструкції та розвитку. Загалом від них отримають більше 300 мільйонів євро. На будівництво метро, зокрема, знадобиться понад 220 мільйонів. Залишок, а це близько 70 мільйонів, якраз хочуть витратити на облаштування пересадкового вузла та придбання рухомого складу – і для метро, і для електрички. Звісно, це огромний, дуже серйозний проєкт. Він, звісно, має бути у взаємодійстві, в тому числі з «Укрзалізницею». Але якщо ми його реалізуємо, а у мене є всі основання вважати, що у нас це вийде, здержаний оптимізм, то тоді фактично повністю зміниться вся структура передвіження по місту. І в тому числі ми зможемо вдохнути, наприклад, вторую життя во внутренние жилмассивы. Первый шаг этого процесса – это технико-экономическое обоснование, которое традиционно наши страны делают за гранты тех же ЕБРРИ, потому что оно стоит несколько сотен тысяч евро. Поэтому у нас сейчас идет переговорный процесс, мы должны определиться, кто будет делать ТЭО, за какие деньги будет происходить это ТЭО и что будет входить в перечень кредитных средств. И я, ну, у нас такая достаточно амбициозная задача, мы должны это сделать быстро. Ремонтувати ж центральну площу доведеться за кошти міського бюджету. Планують на втілення у життя проекту знадобиться не менше 30 мільйонів євро. І хоч це приблизно третина міського бюджету, керманичів міста це не лякає. Вони налаштовані позитивно, переконані, фінансовий тягар місту по силах. За оптимістичним прогнозом, масштабне будівництво стартує вже на початку листопада. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.